Добрий вечір. В ефірі BBC News Україна. Я Марія Коренюк. Ось про що поговоримо сьогодні. У Таїланді шукають дітей, яких затопило у печері. Ви почуєте останні подробиці. Напади на ромські табори в Україні. Ви побачите, де зараз живуть роми, яких вигнали із поселень. І дізнаєтеся, чому Гарві Девідсон переносить виробництво легендарних мотоциклів зі США до Європи. У Таїланді шукають дітей, які опинилися у пастці у печері. Футбольна команда поїхала на екскурсію у суботу і не змогла вийти, бо вхід до печери затопило. Ось фото, яке зробили перед тим, як вони спустилися під землю. Зникли 12 дітей віком від 11 до 16 років та їхній тренер. Їх шукають уже третю добу. Рятувальники кажуть, пройшли більше половини печери, утім пошуки ускладнює високий рівень води та розмитий ґрунт. Надія на порятунок є, бо діти могли пройти далі у печеру та знайти відсік із повітрям. Ця печера на півночі країни доволі популярна серед туристів. Нині там чергують родичі дітей, вони моляться та чекають новин. І ось що сказала одна із матерів. Я чекаю, що він вийде ще від суботи. Я хочу подякувати усім, хто допомагає і підтримує цих хлопців. Заступник прем'єра Таїланду вважає, діти можуть бути живі. І ось що розповідають про пошуки посадовці. Якщо ми їх знайдемо, будемо витягувати одного за одним. Ми бачили два отвори на поверхні. Це означає, що крізь них надходить повітря. І більше про рятувальну операцію розкаже кореспондент BBC Джонатан Хетт. Він працює на місці подій. До цієї рятувальної операції долучили сотні людей. Ці хлопці з армії. Поруч зі мною приблизно півсотні військових. Що саме вони робитимуть, незрозуміло. Ви бачите, що тут земля під ногами перетворилася на болото. А ось люди із досвідом роботи у печерах. Вони йдуть до входу, він за тими кущами. І біля нього велосипеди, які хлопці залишили у суботу ввечері. Діти там унизу вже три дні. Про стан їхнього здоров'я переживають. Тут доволі тепло і, можливо, всередині теж не дуже холодно. Припускають, що діти опинилися відрізаними від входу через ґрунтове затоплення. Піднялася вода. Але проблема в тому, що цей комплекс тягнеться на 10 кілометрів. Військові водолази не можуть пропливти через вузькі проходи. Тут сподіваються, що волонтери із більшим досвідом роботи у печерах зможуть це зробити. Ви бачите, сюди принесли багато кисневих балонів і помпи, які використовуватимуть, щоб відкачати воду. Ми ще не знаємо, де саме, однак рятувальники намагаються знизити рівень води. Хоча через постійні дощі незрозуміло, наскільки це буде успішним. Родичі дітей, які приходять до печери, дуже занепокоєні, і вони не знають, в якому стані хлопці, і в якій частині печери вони можуть перебувати. І до українських тем. Суд на два місяці заарештував підозрюваних у нападі на ромський табір у Львові. Тоді загинув молодий чоловік. Загалом в Україні живуть близько 400 тисяч ромів, і лише до 5 тисяч з них кочують, тобто мешкають у тимчасових таборах. За останній рік щонайменше 5 таких таборів зруйнували радикали. Чому це стається та як із цим боротися, дізнавались наші кореспонденти. Цих ромів ми зустріли на залізничному вокзалі в Києві. Вони жили в нелегальному таборі, який нещодавно знесли радикали. Що за самооборону, глаз заблисло, дітям, коротше, навіть палатку зажгли, коротше. Там не то, що палатки, там, коротше, хорошо, що поліція під'їхала. І не пускав, щоб люди взагалі трогали. Там же діти дуже багато було. Дітей, і щоб не трогали нікого. Від поселення залишилися лише друзки та сміття. Ось на цьому місці, в одному з київських лісопарків, ще кілька тижнів тому було велике стихійне поселення ромів. Зараз про нього нагадують лише рештки будівель та попалені дерева. На око тут було десь, я думаю, до 30 отаких, скажімо так, хатинок, чи як це називати.
Тобто, фактично, це каркас з рейок металевих і поліетилен або інше якісь там сміття, з якого це просто накривалося. Було все-таки порите ямами, в ями вони поскидали сміття. Оцей пластик, ганчір'я, скло, батарейки, що завгодно. Після скарг приїхала поліція, а нацдружини пригрозили провести велике прибирання. Поселення знесли, а самі роми поїхали. У квітні група С-14 заявила про знесення пустого табору ромів на Лисій горі. Однак пізніше з'явилося відео, на якому видно, що ті події супроводжувалися конфліктом, і табір не був пустий. Втім, С-14 присутність своїх людей на ньому заперечує. Я, в принципі, задоволений яким результатом, що проблема цих нелегальних поселень, проблема вирубок лісів, антисанітарії, крадіжок і так далі, вона вже винесла на наріжне питання от там, от, уже і поліції, і суспільства, РДА, того, хто мав би цим займатися. Відповідно, там нас пообзивали фашистами, там як завгодно, тобто, ну, мають право робити, хай це роблять. Нам на це абсолютно байдуже, тому що ми робили те, що мав робити, ми захищали там наших громадян. Після нападів у київській поліції відкрили кримінальні провадження за хуліганство і розпалювання національної ворожнечі. Тобто не просто це, скажімо так, хуліганство, а пов'язано з безпосередньою належності поселень до окремої категорії національностей. І таких нападів лише цього року було 5. Цими вихідними у Львові від рук радикалів загинув молодий ром. Ще 4 у лікарні. Інцидент розслідують як групове сплановане вбивство. Чи можна попередити такі злочини? І що робити з тими, хто не задоволений ромськими таборами біля великих міст? Це знайти таку або земельну ділянку, або якийсь такий, я не знаю, завод, який вже не працює, да? Якесь місце, де, яке було б офіційно призначено саме для таких груп, які можуть там перебувати, і щоб вони могли перебувати на цій території офіційно, щоб вони знали, що адресу, де це знаходиться, щоб там були елементарні речі, як туалет і вода. Зараз роми, яких вигнали з таборів, ночують просто небо. Угрожали? Ну, а хто вам угрожав? Не, звісно, що угрожали, нічого собі, що як угрожали. А хто? Ну, а хто? Самооборона, що на самом деле? Самооборона. І що говорили, щоб ви уїжджали? Сказали, що спалили з Києва, короче. Тому що на Западі нету роботи на самом деле. Якщо хорошо пересмотреть, роботи нету взагалі. Люди там уже не знають, що їм делать, голодують. В'ячеслав Шрамович, Оксана Підубна, BBC Київ. А далі коротко інші новини. Російська уповноважена із прав людини Тетяна Москалькова попросила допустити до Олега Сенцова лікарів, яким довіряє його сім'я. Про це вона заявила під час візиту до Києва. Москалькова каже, сама також планує відвідати Сенцова, а от чи допустять до нього українського омбудсмена, не знає. В Іспанії судять Едуардо Велой, колишнього акушера, якого звинувачують у викраденні новонародженої дитини. Чоловіку 80 років, і він перший, хто постав перед судом за злочини часів правління Франко. Тоді тисячі дітей відбирали у матерів-одиначок або батьків із лівими політичними поглядами. Верховний суд США підтримав рішення Дональда Трампа заборонити в'їзд до Америки мешканцям кількох мусульманських держав. Заборона стосується більшості громадян Ірану, Лівії, Сомалі, Сирії та Ємену. Гарлі Девідсон заявила, що частково переносить виробництво своїх легендарних мотоциклів зі США до Європи. На такий крок компанія пішла, аби уникнути нових мит з боку ЄС. Їх Євросоюз запровадив у відповідь на рішення США підвищити мита на імпортні сталь та алюміній. Більше у наступному матеріалі. Від древу двигуна до знаменитого дизайну Гаррі Девідсон ніби створений, щоб нагадувати нам про Америку. Але в майбутньому менше Гарлеїв буде, власне, зроблено в США. Найвідоміша компанія штату Вісконсин потрапила під вогонь розв'язаної Дональдом Трампом тарифної війни між ЄС та США. І хоча він хвалився про мотоцикли отак... Зроблено в Америці. Гарлі Девідсон. Зроблено в Америці. Компанія, яку він приймав у Білому домі, планує перенести майже все виробництво за кордон. Знову Європейський Союз намагається покарати американських робітників, адже він неодноразово вдавався до нечесної торгівлі. Президент каже, з нас годі, ми бажаємо працювати з ЄС на рівних умовах.
Коли Дональд Трамп запровадив високі мита на імпорт сталі та алюмінію, заходи у відповідь були очікуваними. І Євросоюз наклав мита на джинси, бурбон і Гарлі Девідсони – товари, що виробляються в американській глибинці, яка найбільше підтримує Трампа. Однак славетні часи легкої їзди для Гарлеїв залишилися далеко позаду. Продажі в США впали, тож покупці з інших країн стали для компанії набагато важливішими. Проте минулого тижня Гарлі Девідсон попередив, що зростання цін на його байки у Європі не уникнути. Звісно, це позначиться на ціні. Ми спробуємо зробити її якомога безболіснішу. Однак жодній компанії не вдасться нести тягар лише на собі. У найближчій перспективі Гарлі Девідсон збирається відшкодовувати $2200 нової ціни за кожен мотоцикл. Це близько $100 мільйонів за рік. Однак згодом компанія збирається перенести виробництво за межі США, і це непокоїть республіканців. Утім, президент США, схоже, націлений і надалі тиснути на газ. Нехай це і залишить Америку на її шляху самотньою. І наостанок поговоримо про солодке неробство або чому нам слід працювати менше. Дослідники виявили, що наприкінці 14-годинного робочого дня ми не лише працюємо набагато гірше, а взагалі такий режим роботи вбиває творчість та пізнання. А от робити перерви на відпочинок, особливо активний, навпаки, корисно для роботи. І більше про це читайте на нашому сайті bbc.ua. Це все, про що встигаємо розказати вам сьогодні. Наступний випуск вже завтра. Нагадаю, ми виходимо наживо в ефірі Громадського та на нашому сайті. Дякую, що дивились, і побачимося.